У Снігурівському районі Миколаївської області внаслідок підтоплення уже евакуйовано понад 1500 людей. Нацполіція повідомляє про одного загиблого. Ці унікальні кадри ексклюзивно для медіахолдингу «Сі4» зняв наш спецкореспондент. Він перебуває у Миколаївській області. А це одна із зон відпочинку у Миколаєві. Від учора сюди почала прибувати вода. Альтанки вже намокли. Місцеві спостерігають за приливом і бідкаються. Вода прибуває швидко. Напередодні комунальники почали зміцнювати берег піском. Використали понад 200 тонн піску. Все, аби вода не підступила в притул до осель миколаївців. Поки більшість містян ходить вулицями міста босоніж, вода, принесена внаслідок підриву Каховської ГЕС, наче морські хвилі, омиває ноги. Міська влада зазначає, якщо вода потрапить до підвалів будинків, одразу візьмуться її відкачувати. Поки спостерігають за наслідками катастрофи, яку накоїли росіяни. Роман Олійник, Генрієта Беух. Ексклюзивно для новин Чернівців та телеканалу «Сі4».